Каналізаційний колектор побудований у 1966 році, розповідає начальник каналізаційного господарства міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олег Тимчур. Побудований з залізобетонних труб. Термін експлуатації таких труб складає 25 років. На даний час вже пройшло 55 років і почалася руйнація газової корозії. Внаслідок газової корозії почалася руйнація цих труб. Виявилося, що необхідно міняти трубу під вулицею Шевченка. Оскільки труба проходить на глибині від 5 до 7 метрів, своїми силами водоканал таку роботу виконати не може. Труба діаметром 800 мм транспортує каналізаційні стоки з мікрорайону Дубове та мікрорайону Загодзерно, говорить Олег Тимчур. Влаштували тимчасову перекачку, проложили тимчасову трубу і транспортуємо стоки поверхньою, не по тій трубі, а через поверхню. Роботи із прокладання труб тимчасово призупинені через ґрунтові води, каже виконавець робіт Микола Мороз. Необхідне устаткування для відкачування води. На даний етап потрібно виконати водопоніження. Тобто, якщо водопоніження, освободиться обладнання, просто треба обладнання, яке буде понижати воду в тих місцях, де нам треба робити шурфи. За словами Олександра Мороза, устаткування прибуде за 10 діб. Роботи проводять на глибині від 3,5 до 7 метрів, розповідає головний інженер міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. Гроші на ремонтні роботи виділили з міського бюджету. Була розроблена проектно-кошторисна документація, і для виконання цих робіт з міського бюджету виділені кошти у сумі 5 мільйонів 940 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» експлуатує по місту 378 кілометрів каналізаційної мережі, розповідає Станіслав Міхалець. 50% труб потребують заміни. Минулого року замінили кілометр каналізаційних труб, цього року 500 метрів, додає головний інженер. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.